На засіданні виконавчого комітету Тернопільської міської ради ще 3 роки тому у зв'язку з ситуацією на сході України прийняли рішення, яким заборонили використовувати піротехнічні засоби, феєрверки в межах міста. Але з 2014-го і до сьогодні ця постанова не ставала на заваді правопорушникам. 20 липня приблизно в 10-й годині вечора на лінії 102 прийшов виклик від небайдужих громадян міста про те, що невідомі особи використовують феєрверки, що порушує відповідно спокій громадян. На місце у парк Шевченка прибув екіпаж патрульної поліції. Громадяни, які викликали патруль, залишались на місці і вказали на правопорушників. В результаті патрульні поліцейські на осіб, які запускали ці феєрверки, винесли протокол за статтею 195.6 Кодексу України про адмінправопорушення, відповідальність за яке передбачення 35-60 неоподаткованих мінімум доходів громадян. У патрульній поліції додають, це перший випадок, коли за подібне порушення у Тернополі їм вдалося правопорушників притягнути до відповідальності.